Бажаю всім командам учасників сили, видержки і, звичайно, вдачі. І хай переможе найсильніший. На кожен тяжкий та особливо тяжкий злочин, ви, крім слідчо-оперативної групи, крім працівників карного розшуку, слідства, завжди виїжджає кінолог з собакою. Будь-який, я ще раз повторюсь, будь-який тяжкий злочин – це вбивство, тяжкі тілесні ушкодження, або навіть виявлення, ну не навіть, або виявлення тих же самих зброї, вибухівки і так далі, виїжджає працівник з собакою. Це дуже важливий підрозділ в системі національної поліції, в системі кримінальної поліції. Ну, без нього було б дуже важко. 850 собак по Національній поліції України. Це собаки, які служать в підрозділах КОРД, підрозділах вибухотехніків, на самих кінологічних центрах, в зоні проведення операції об'єднаних сил і ізоляторах тимчасового тримання, де несуть вартову службу. На змагання представлені німецька вівчарка та бельгійська вівчарка Малінуа. Але також на кінологічних центрах є собаки породи кокер-спаніель, ротвейлери, табірмани та інші породи, які здатні виконувати ті задачі, які перед ними ставляться. Всі вправи, які сьогодні будуть виконуватися, вони є найголовнішими. Але основна – це слідова робота, це те, з чим собака стикається при своїй безпосередній діяльності на місці. Браво, підтримаємо! І остання перешкода завершена. Підтримуємо учасника. Час 59 секунд. Останню перешкоду подолано.